Народний депутат України від партії регіонів Віктор Янукович відвідав рідну загальноосвітню школу номер 9. Свого часу він закінчив навчання зі срібною медаллю. Насамперед Віктор Вікторович привітав свого класного керівника з минулим днем вчителя. Потім оцінив сучасну актову залу, яка була відремонтована завдяки його матеріальній допомозі. Сам депутат відзначив, що створювати кращі умови для освіти і виховання майбутнього покоління – одне з головних завдань партії, яку він представляє. А виконання обіцянок – це в першу чергу гідний приклад не лише підростаючому поколінню, а й багатьом політикам. Достатньо регулярно, да, наведуюсь, вижу близьких людей, учителей, тих людей, які вложили часть своїх знань в мене. Я це дуже глибоко ціню і пам'ятаю. Да, і от, наконець, прийшло таке час, коли я маю можливість їм чимось допомогти і вже відплатити. Я вважаю, що цю можливість потрібно використовувати. Олександр Артеменко, класний керівник Віктора Януковича-молодшого, згадує, що хлопець вчився добре. Йому можна було доручити абсолютно будь-які завдання, і він завжди їх виконував на відмінно. Закінчити ремонт в рідній школі Янукович-молодший планує до початку зими. За цей час, окрім внутрішніх робіт, буде капітально відремонтований дах навчального закладу, який не ремонтувався кілька десятків років. Це дозволить школярам навчатися в комфортніших умовах.